Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Перед дислокацією в Середземне море найбільшої у світі атомної субмарини США вкотре підтвердили, що готується до великого зіткнення. Підводний крейсер ВМС США Rhode Island увійшов до Середземного моря на початку листопада. Цей корабель оснащений 24 міжконтинентальними балістичними ракетами Trident. Ще називають вершником апокаліпсису. За різними даними, на його борту може перебувати до 200 ядерних боєголовок. І його ракети здатні вражати цілі на відстані до 18 тисяч кілометрів, літаючи туди зі швидкістю 23 тисячі кілометрів на годину, що свідчить про їхню недосяжність для звичайних систем ППО. За словами Джона Кредука, командира американської оперативної групи 69, до складу якої входить цей корабель, такий візит зміцнює тверду відстань Вашингтона підтримці своїх союзників у Європі. На Заході вважають це сигналом для Російської Федерації, що Кремлю варто відмовитися від імовірної ядерної ескалації в Україні. І такий крок Пентагона цілком може розцінюватися як хід у відповідь на передислокацію з Північного льодовитого океану на Камчатку російського підводного крейсера «Князь Олег» із 16 ядерними булавами на борту. Втім, хоч як, а війна в Україні може виявитися лише невеличкою розминкою перед початком великої війни, заявив адмірал ВМС Чарльз Річард, глава стратегічного командування США на симпозіумі Ліги підводних човнів, передає The Wall Street Journal. Отож, каже він, нинішній геополітичний момент диктує те, що Пентагон має бути максимально готовий до масштабного зіткнення з ворожими до Заходу силами. Але, як вважає сер Чарльз, якщо раніше американська армія вміла рухатися швидко, то тепер втратила це мистецтво. Адмірал констатував, звісно, що Америка зберігає перевагу в підводних човнах, можливо, єдина справжня асиметрична перевага, яку ми ще маємо. При цьому ВМС США необхідно починати виробництво нових субмарин, щоб не втратити цю силу. США вже надолужують прогаяни щодо гіперзвукових ракет, готуються до великої війни, принаймні більшої, ніж та, що нині точиться на українських землях. Про це свідчить, зокрема, і низка військових маневрів, які збройні сили різних країн НАТО з участю Пентагона провели цього року поблизу кордонів з Білоруссю та Україною. Скажімо, недавно у Литві, а точніше в районі Пабраде, на північний схід від Вільнюса, буквально за 10 кілометрів від кордону з Білоруссю, закінчилися навчання Iron Wolf 2022-2. Інформація щодо легенди навчань складу сил та їхніх напрямів вкрай обмежена. В той же час в окупантів нові баталії в Чорному морі. Російська Федерація, як стверджують пропагандисти, нібито заздалегідь отримала дані про плани США та привела до бойової готовності Чорноморський флот. Після цього в небо піднялася авіація, що призвело до катастрофи MQ-9 Reaper. У Російській Федерації заявили, що збити у Чорному морі БПЛА MQ-9 Reaper, що належить США, міг брати участь у підготовці нападу на порт у Туапсі. Джерела стверджують, що американський безпілотник був частиною операції нападу на російський порт Туапсе. За нашою інформацією, MQ-9 Reaper розвідував обстановку для того, щоб ЗСУ могли завдати ударів морськими та повітряними дронами, а потім координувати їх для відльоту на базу, йдеться у повідомленні. Російські війська нібито дізналися про це заздалегідь, як зазначають у розмі, і одразу ж привели до бойової готовності кораблі Чорноморського флоту та відправили до рейду. Після цього було піднято в повітря авіацію, яка і знищила американський безпілотник. В акваторії Чорного моря стався інцидент у вівторок, 14 березня. Російський винищувач Су-27 помітив у водах Чорного моря американський безпілотник і навмисно скинув на нього паливо, що призвело до катастрофи. У Сполучених Штатах Америки вважають, що такі дії російських пілотів є безрозсудними та непрофесійними. Росіяни тільки забули один факт. 28 лютого в районі міста Туапсе в Краснодарському краї таки пролунали вибухи, а безпілотник вони збили аж через 2 тижні. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!